Вибухи, масові травми, задимлені приміщення та ДТП. Усе це інсценували напередодні на Київщині. Так тренувалися загони швидкого реагування товариства Червоного Хреста. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. Це вибух на дитячому майданчику. Тут постраждало 10 осіб. І хоча на вигляд усе дуже реальне, насправді це лише навчання загонів швидкого реагування товариства Червоного Хреста. Симуляція дає уявлення, що людина опиняється в надзвичайній ситуації, в критичній ситуації. І коли ти бачиш поранення на людині, у тебе починається, звісно ж, тремор, і це нормально. Але імітуючи поранення, ми даємо людям звикнути до цього і навчити надавати допомогу в критичних ситуаціях. Допомогу загони швидкого реагування надавали не манекенам, а акторам. Чиє завдання – випробовувати команди на зосередженість та зібраність. Собственно, у мене відкрита брюшна полость. Ребята, які мене спасають, не повинні давати води. Я повинна їм всячески мішати. Собственно, як всі ми, панікувати, требувати води, требувати уйти. Окрім вибуху, відтворили також ДТП та можливу ситуацію під час пожежі. Окрім 23 загонів із усієї України, до навчань долучили і їхні колеги із Білорусі. У нас обща границя, можуть бути якісь случаї на приграничній території, коли сусіди з іншої країни можуть прийти на допомогу швидше, ніж там із центру, допустимо, да? Там Гомельська, як приміру, і Чернігівська область. У білорусів є свої сильні сторони, у нас свої сильні сторони. Коли ми разом займаємося, ми учимося друг у друга. Такі тренування, кажуть, у товаристві Червоного Хреста вчать концентруватися та загартовують. І це саме те, що потрібно для загонів швидкого реагування, які під час свого патрулювання щоразу можуть потрапити у нову для себе ситуацію. Іван Неліна, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер.